Бізнесом дозволять займатися без будь-якої реєстрації. Навіть не треба буде ФОП за умови сплати 6% податку від свого обороту. Детально для вас вивчив закон і хочу розповісти, чи буде це вигідно. Насправді не все так однозначно, тому додивляйтесь до кінця, разом розберемося і ближче до кінця відео порівняння табличка. ФОП проти самозайнятості 6%. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Хочеш отримувати безкоштовні консультації? Підписуйся на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на ролику. 20 жовтня у Верховній Раді зареєстровано законопроект 10166 серед авторів нардепи Железняк, Гетьманцев, Шуляк та інші. А коли такий склад авторів, це однозначно сигнал того, що законопроект може стати законом. Суть законопроекту полягає в тому, що деякими видами діяльності можна буде займатися без реєстрації бізнесу, тобто не треба буде створювати ні юридичну особу, ні ФОП, і все одно законно працювати та платити податок. Хоча нагадаю, що колись подібний законопроект під номером 8143 вже вносили, і він успішно потонув навіть без початку обговорень. Хоча, звичайно, він не був настільки комплексний та не настільки був грамотно прописаний. Щоб почати займатися бізнесом без реєстрації, потрібно бути повнолітньою особою. Спектр робіт, які можна буде здійснювати без реєстрації, насправді досить широкий. Догляд за хворими, надання послуг таксі чи перевезення, діяльність кур'єра, проведення Ремонтів, догляд за домашніми тваринами, послуги фотографа, послуги няні, надання послуг ведучого подій, послуги педикюру, перукаря, ремонт техніки чи одягу. Якщо уважно подивитися на цей весь список видів діяльності, то можемо побачити, що по факту всі ці люди і так зараз працюють, але не платять жодних податків та ніяк не реєструються. Кур'єри глово отримують виплати на карту чи готівку в руки. Якщо у вас є няня, яка періодично дивиться за дітьми, то ви їй час від часу даєте готівку. Водії таксі або як вони себе називають, особи, які просто підвозять попутника, теж не платять податок. Внаслідок несплати податків існує три ключові проблеми: перше, це всі люди позбавлені можливості отримати довідки про доходи. Друге, держава не отримує жодного податку з цього доходу. І третє, механізм роботи самозайнятих осіб зовсім не прозорий. По суті, якщо цей законопроект імплементують, він вирішить ці три проблеми та легалізує побутову самозайнятість. Але хочу звернути увагу, що серед вказаних видів діяльності в законі лише Послуги та взагалі немає нічого про дрібних продавців товарів в інтернеті. Крім того, чомусь забули додати послуги репетиторів з навчання та психологів, сервісів, які продають їх послуги в інтернеті, дуже багато. Звичайно, можна платити податок і зараз з цих видів діяльності, та подавати звітність, але це буде або дуже дорого у розмірі 18 податок на дохід та 1,5% військовий збір, або ж треба реєструвати ФОП. В реальній практиці відбувається так, що такі самозайняті особи. ФОП реєструвати бояться, бо зазвичай ця діяльність не носить системний характер. А 20% з доходу віддавати ну, зовсім не готові. Хоча щоб зареєструватися саме самозайнятою особою, все рівно потрібно буде подавати перед початком роботи заяву в податкову. Потенційно, ця заява може бути максимально простою в умовній дії чи через електронний кабінет платника податків, або навіть додаток Моя податкова, який зовсім нещодавно запустили на смартфонах. Дохід формувати такій самозайнятій особі можна буде на підставі двох. Типів платежів двох джерел доходів: по-перше, готівковий дохід, який зафіксований через касовий апарат, так тут теж без касового апарату, не обійтися. Але саме він буде реєструвати ваш дохід в податковій. Або другий вид доходу це той, який зафіксований так званим оператором цифрової платформи. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас замовили якісь послуги на платформі фрілансингу, платформі з доставки пасажирів чи їжі, такі платформи раз в три місяці, тобто раз в квартал, будуть повідомляти про цей дохід в податкову. І вона автоматично буде рахувати вам податок, а банк буде списувати податок без вашої участі. До речі, якщо чомусь вийде так, що кошти по тій чи іншій причині самозайнятій особі доводиться повертати замовнику, то за умови наявності листа заяви їх можна списати з обороту. Якщо такої заяви немає, все одно доведеться податок. Платити. Хронологія реєстрації самозайнятої особою буде виглядати ось так: подаєте заяву на реєстрацію в податкову. Далі тільки в одному банку можна буде відкрити рахунок. Банк повідомляє про такий рахунок в податкову. Коли гроші будуть зараховуватися на рахунок, банк буде списувати податок, звітів в податкову подавати про доходи не треба, його буде робити податкова самостійно. Планується, що це рішення зможе запрацювати з 1 січня 24-го року, якщо його приймуть. А шанс на прийняття насправді досить високий. Справа в тому, що цей законопроект по суті покликаний врегулювати оподаткування водіїв на платформах таксі, типу Uber, а також кур'єрів на платформі Glovo. Це в першу чергу, в другу чергу врегулювати пласт самозайнятих осіб, які і так працюють, але взагалі не фіксують цю діяльність. Типу майстри на дому, фотографи, няні та інші види діяльності, які ми проговорювали. Подібне законодавство існує в Європі, суть якого полягає в тому, що оператор цифрової платформи, який продає ці послуги, може передавати дані в податкову про виконавця, а виконавець, який працює на платформі без додаткової бюрократії, може офіційно працювати, не думати ні про звіти, ні про податки. Давайте порівняємо ФОП, який платить 5% та самозайняту діяльність. Ми бачимо, що ФОП має подавати заяву на реєстрацію в податкову, самозайнята особа теж. Хоча очікується, що для самозайнята. Тої форма заяви буде легша. ФОП може відкрити рахунок в необмеженій кількості банків. Самозайнята особа тільки в одному банку. ФОП платить 5% з обороту з можливістю заробити аж до 1167 мінімальних заробітних плат. В 2024 році це очікувано 8 мільйонів 85 тисяч 700 гривень. Самозайнята особа може платити 6% від обороту, якщо дохід не буде перевищувати 153 мінімалки. В наступному році очікується, що це буде мільйон 86 тисяч 300 гривень, а далі треба платити 18%. ФОП має самостійно подавати звітність за самозайняту особу. Це зробить податкова. В обох видах діяльності треба касовий апарат для фіксації готівкового прибутку. Позиціонування ФОП полягає в тому, що це системна підприємницька діяльність. Позиціонування самозайнятої особи це сезонні роботи чи роботи у вільний час. Тобто, як бачимо з порівняльної таблички, сенс заплатити саме 6% в принципі є. Зайнялися фрілансом, де швидко знайшли замовлення. Банк з платежу сам стягнув податок без додаткових звітів, і після цього не хвилюєтесь ні за фінансовий моніторинг, ні про те, що немає довідки про доходи, вона буде, чи про те, що податково можливо стягне 20% податку. Ви ж заплатили і так податок по прозорій системі оподаткування. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, яке бачите на екрані, впевнений. Воно буде корисним. Побачимось в наступному ролику.